Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Цей проєкт створено спеціально для того, аби ми не лише знали наші права, а й краще орієнтувалися в питаннях, які турбують багатьох із нас. І нашу сьогоднішню передачу ми вирішили присвятити місцям для вигулу собак у Хмельницькому, а точніше їхній відсутності, принаймні офіційній. У пошуках місць для вигулу собак у Хмельницькому. Хоча більшість краян навіть не підозрює про цю проблему, для значної кількості власників собак це болюче питання. Щоденний головний біль. Мова про відсутність місць для вигулу собак у Хмельницькому, принаймні офіційно відведених. Ми вже порушували це питання в одній з минулих передач. Вона викликала чималий резонанс у власників собак, тому книга скарг вирішила повернутися до цієї теми. Для нас, для власників собак, місць практично не існує офіційно затверджених місць для вигулу собак. І тому ми змушені чи не змушені порушувати рішення міської ради про вигул собак у невідведених для цього місцях. Получається парадоксальна ситуація, що рішення міськвиконкому міської ради про заборону вигулу собак є, а наданих місць для вигулу собак немає. І це, я вважаю, що проблема для не тільки для собак чи їх власників, а також проблема для інших мешканців міста. Тому що собаки бувають, так сказати, від 10 сантиметрів і практично до метра ростом собаки бувають різних порід. Місць вигулу собак в місті Хмельницькому, на жаль, немає. Таких, щоб конкретно обозначені якісь десь місця, що там можна вигулювати собак, немає. Вже самі собачники, самі кінологи, вони вигулюють собачок, де кому прийдеться. Це буває місця, де багато людей скупчення, де багато дітей скупчення. Це не є дуже хорошо. Я своїми собачками вигулюю в парку Франка. Там теж нема де вигулювати, але вже змушений ходити туди вигулювати своїх 5 собак. По-різному люди реагують на вигул собачок. Є, які агресивно звертаються, є, які, наоборот, зупиняються, дітей знайомлять з собачками. Ну, я думаю, що це не помішає, коли буде спеціалізований вигул собак. І бажано, щоб він був не один, а щоб в різних частинах міста. Офіційно відведені місця для вигулу собак – звичне явище для багатьох обласних центрів України, вже не кажучи про Європу. В прошлому році ми їздили на виставку в Харків, місто Харків. Ми були якби в кінці міста. Навіть там я побачив на свій подив місце, де є вигул собак. Тобто огорожена територія, десь метрів 6 на 18, внесена сіткою, там є снаряди, де можна і займатися собачкою, і також вигулювати, спокійно собі випускати собачок, щоб вони собі гралися. На жаль, на нас в місті Хмельницькому такого немає. В Європі навіть розрішено в місцях, допустимо, в магазини ходити, в ресторани ходити з собачками. Є спеціальні відведені місця, де можна вигулювати собачок або залишати собачок. Є спеціальні розроблені рецепти для собак в ресторанах. Тобто там це все цивілізовано і собачками допускається. Ну, я скажу так, у Львові теж є такі місця, де можна собачками прийти в ресторан. Тобто я думаю, що до нас ще чуть-чуть і вже у нас теж також буде. Нині ж про такі блага цивілізації у Хмельницькому власникам чотирилапих доводиться лише мріяти і відстоювати своє право на вигул собак у місті в судах. І такий прецедент в обласному центрі вже є. На нас була виникла така проблема, ми прогулювалися з собакою Шері. Ми прогулювалися з нею по набережній Південного Бугу біля стадіону «Спартак». До нас підійшов патрульний поліцейський, який зробив нам зауваження, що ми вигулюємо собаку у громадському місці без намордника, він зразу заявив, не знаючи взагалі, що це собака бійцівської породи, і вона дуже небезпечна, і необхідно вигулювати в наморднику.
І ця от ситуація заставила мене глибше копнути в цю проблему. Мій був написаний запит на міського голову. Мені надійшов офіційний лист з управління містобудування та архітектури, де чорним по білому написано: офіційно виділених місць для вигулу собак у місті Хмельницькому не існує. Суд першої інстанції Віктор Овчарук зі своєю чотирилапою улюбленицею виграли. Проте залишився ще апеляційний, в якому справа слухатиметься наприкінці червня. Книга скарг вирішила розібратись у ситуації та з'ясувати, чому у майже 300-тисячному Хмельницькому і досі офіційно не виділені місця для вигулу собак. Офіційно на сьогоднішній день визначених місць для вигулу собак немає, допустимо, так, щоб за останні там роки приймали рішення сесії чи виконавчого комітету. Є доручення управління архітектури містобудування визначити ті місця, якщо вони будуть вже конкретно визначені, то управління житлово-комунального господарства, яке забезпечує, будемо казати, кому в їхній компетенції цим займатися, то облаштовані будуть ці місця. Але традиційно хмельничанам ми рекомендуємо, і мешканці міста знають, що в парку Чекмана у нас є відведений там сектор, частина, де хто проживає в тому мікрорайоні, вигулюють собак. В дендропарку також, хто в тому мікрорайоні проживає, вздовж річки Південний Буг і з правої, з лівої сторони, починаючи від Степана Бандери, аж закінчується до вулиці Трудової, також. Будемо казати так, сама велика проблема є це в дворах житлових будинків. Якщо ми навіть визначимо, а ми визначимо конкретно місця, їх можна тільки, я вже назвав ті об'єкти, де великі площі території, то я дуже сумніваюся, щоб мешканці з вулиці Гагаріна робили вигул собак і йшли аж на Прибузьку. Тобто всі стараються, де їм ближче, де зручно, вийшовши з будинку. Але ми не маємо таких можливостей. В дворах будемо тоді визначати, що 3-4 метри, але я впевнений, що ніхто не буде цих правил дотримувати. Рідко хто. В управлінні житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради підтверджують, що офіційно закріплених місць для вигулу собак у місті немає. У 2011 році була прийнята концепція зрегулювання чисельності тварин на території міста. Там було передбачено департамент архітектури і земельних відносин визначити місця, закріплені місця для облаштування даних площадок. На даний час дані місця поки, на жаль, не визначені. Неофіційно у нас є місце, це нижче по Старокостянтинівському шосе, це нижче так званого Вінницького магазину сільпозара. Там є зелена зона, на якій проводиться вигул. І в парку Чекмана облаштований дресирувальний майданчик. Там є колоди, там є бар'єри для собак, там теж люди проводять вигул даних тварин. По бажанню кінологічних організацій, по-моєму, в 2012 році був побудований цей майданчик. Це по проханню і за сприяння кінологічних служб міста. Він центральна частина міста, туди більш-менш приходять люди, він більш так відокремлений від маршрутів, де гуляють люди, від доріжок, там собаки можуть вільно бігати, площа даного парку дозволяє, що там був обладнаний даний майданчик. Ми чекаємо закріплення даних місць, щоб нам виділили склади. Ми готові, після того, як будуть дані місця виділені, будуть вказані, де вони, ми готові звернутися на міську раду, будуть передбачені кошти для обладнання даних, там, майданчик, чи там має бути якісь там має бути приспособлення для вигулу. Ми готові це все розглянути, але на даний час, на жаль, таких місць не визначено. Директор департаменту архітектури, містобудування і земельних ресурсів Олександр Чернієвич кілька днів поспіль не міг знайти у своєму щільному графіку 15 хвилин для коментаря з приводу відсутності офіційно відведених місць для вигулу собак. Пришвидшила нашу зустріч прес-служба Хмельницької міської ради. Однак на заплановане на полудень інтерв'ю чиновник запізнився майже на годину і навіть не попередив про це. Але ми його дочекались і все ж почули відповідь на питання, які нас цікавили. Якщо в місті немає офіційно відведених місць, так як дехто вважає, що вони мають бути, то це не означає, що з собаками в місті не гуляють, що вони сидять вдома. Тоді у нас є достатньо парків, достатньо є скверів, достатньо є прибережних зон в місті Хмельницькому, так як дуже мало в яких обласних центрах таке є. Зелених зон у нас є предостатньо. Але є правила поведінки з тваринами, є відповідно санітарні норми, є правила благоустрою. Якщо їх дотримуватися відповідно,
то проблем з вигулом собак не має бути абсолютно. І акцентувати увагу на тому, що мають бути окремо відведені ділянки для вигулу собак, це питання, можливо, і має місце, але його не потрібно так широко розголошувати, що якщо немає таких місць, то немає де з собаками гуляти. Так питання, в принципі, не стоїть. Якщо буде ініціатива громади, буде зібрано підписи під петицією на сайті міської ради, якщо буде набрана відповідна кількість голосів, тоді можна буде розглядати це питання. Ми тоді будемо розуміти, що в суспільстві є на це попит. І десь в мікрорайоні треба відвести суто ділянку, її фактично назвати такою, що вона буде суто для вигулу собак і для вигулу собак. І тоді, можливо, дане питання може мати місце. Якщо таких людей є 10, 20, 30 місць, які піднімають питання, що немає місця для вигулу собак, то я думаю, що потрібно дотримуватися санітарних норм, потрібно дотримуватися правил поведінки з тваринами, і питань таких якби не має бути. Тому що в нас зелених зон, слава Богу, в місті Хмельницькому вистачає. Я 5-й рік працюю заступником міського голови, жодного звернення такого не було зі сторони мешканців міста Хмельницького чи місцевої ініціативи, тому що в нас, якщо питання таке нагальне, болюче, то мешканці раз за разом звертаються, і влада реагує, ми обов'язково на всі звернення реагуємо, і поза увагою не залишаємо, це однозначно. Але це питання, бачите, зараз, може, такий період складний для держави, не всі мешканці цим переймаються, та й не всі утримують, будемо казати, собак в квартирах. Ті, що мають приватні будинки, то вони питання не піднімають. Проблема вона не така вже аж велика, але я думаю, раз є прохання мешканців міста, ми оновимо ті всі документи, будемо казати, рішення, які приймали ще, будемо казати, раніше в ті роки, щоб, будемо казати, задовільнити прохання мешканців міста, щоб це питання було врегульовано і всі знали, де потрібно встановити відповідні таблички і все, що необхідно, як вимагає законодавство. Сподіваюся, що влада все ж дослухається до побажань хмельничан, і вже у найближчі кілька років у Хмельницькому буде виділено офіційне місце для вигулу тварин. А на сьогодні все. З вами була книга «Скарг» та її автори-ведучі Наталя Сідова. До нових скарг!